Спільно покінчимо з туберкульозом. З нагоди Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом в Ужгороді відбулась конференція, мета якої – привернути увагу населення, влади та усієї спільноти до цієї проблеми. Фахівці зазначають, на Закарпатті за 2015 рік рівень захворюваності складає майже 60 випадків на 100 тисяч населення. Ця ситуація оцінюється як стабільна, оскільки бар'єр не перевищує 5%. На конференції підняли питання закупівлі протитуберкульозних препаратів. В Україні в цілому і в області, зокрема, існує загальнодержавна і обласна програма протидії захворювання на туберкульоз. Пріоритетом загальнодержавної програми є забезпечення протитуберкульозними препаратами. Але в минулому році через зриви закупівель Міністерства охорони здоров'я поставок протитуберкульозних препаратів до нашої області централізовано не було. Але ми змогли пролікувати всіх пацієнтів за рахунок залишків протитуберкульозних препаратів, а також ліків, які були перерозподілені з інших областей. Показник захворюваності серед дітей також найнижчий порівняно з іншими областями в Україні. Проте у 2015 році відмітили збільшення захворюваності у немовлят. Фахівці вважають, це результат нестачі вакцини БЦЖ. Всього протягом минулого року щеплення отримали лише 15% малюків. Пожинаємо плоди тої відсутності вакцини, яка спостерігається протягом останніх років, тому що серед захворівших дітей більше половини дітей віком 1-2 років, і серед них до 80-90% діти не вакциновані. Ті діти, які не вакциновані, вони попадають у групу ризику захворювання на туберкульоз. Їм уже з 6-місячного віку необхідно проводити туберкулінну діагностику, щоб уловити той момент, коли ця дитина може інфікуватися туберкульозною паучкою.